Через кілька років Кобилянська дізнається, що Осип виїхав із Чернівців і одружився з донькою священика із Бережан Ольгою Кордубовою. Пропозиція руки та серця прозвучала якось прагматично. Якщо ви ні з ким не зв'язані і не маєте ліпшого жениха, то чи не згодитесь прийняти мене? Мені тоді було 38, Ользі Кордубовій 25. Це було найрозумніше, що зробив я в житті для себе. Адже ніхто так не полегшив моє життя, як дружина. Маковей буде вважати себе щасливим у подружжі, але Кобилянська в те не повірить. Спілкування між ними поступово гасне. Ольга поверне Осипові майже усі його листи, а через 8 років зізнається Лесі Українці: Маковей вбив у мені віру до мужчин. – 1902 року у Львові виходить друком повість «Земля». Вона була сприйнята читачами і критиками із захопленням. Пишу до вас під світлим враженням від вашої повісті «Земля». Я, звичайно, багато читаю, але признаюся, що давно читав щось таке гарне, таке захоплююче, як «Земля». Я просто зачарований вашою повістю. Все, і природа, і люди, і психологія їх, все це робить таке сильне враження, все це виявляє таку свіжість і силу таланту, що от серця, дякуючи за пережиті емоції, я радів за нашу літературу. Цього листа написав до Кобилянської Михайло Коцюбинський. Подібних відгуків тоді було чимало. Чернівці, 13 жовтня 1903 року. Вечір. Дорогі Євгенії і Юло, біля 3 або пів-4 години пополудні, коли ми з Ольгою разом обідали і розмовляли, помічаю я, що вона починає лепетати і дуже невиразно говорити. Я біжу до лікаря Майера. Він приходить біля 6 ввечері і каже, що ліва сторона в неї паралізована. Батько цілком зломлений і плаче. Мати, розуміється, про це нічого не знає. Отже, прошу, як можливо, приїхати. Лист до сестри Євгенії від молодшого брата Володимира. Це сталося незадовго до 40-річчя Кобилянської. Але Ользі пощастило. Вона майже одужала. Вона була сповнена оптимізму і мала волю до життя. Згодом вона писала сестрі: «Можеш бути спокійною, ходжу більш впевнено, ступаю обережно, коли мене супроводжує доктор Майер. Він переконує мене, що буде краще, тільки треба усміхатися». Ольга усміхалась, і хвороба справді відступила, але зачаїлася. З того часу Кобилянська змушена була регулярно їздити на лікування. Спершу хотіла їхати в Одесу, на Лиман, мріяла побачити море, але лікар направив її до німецького курорту в Наугайм. Там Ольга знову почала писати. Нова повість загадково пов'язана з її новим захопленням. Ніобу я написала просто з причини, коли полюбила одного чужинця. Скажу вам щиро правду, що не наш навчив мене, що це таке правдива, щира, чиста, свята любов, а чужий – німець. За границею пізнала я його. І жодного імені. Більше ця загадкова жінка не залишить у текстах і натяку на свої почуття до чоловіків. Тепер ці почуття переберуть на себе виключно її героїні. З 1906 року сім'ю Кобилянських знову переслідують нещастя. В цей рік помирає мама. Через 3 роки від сухот гине найменший улюблений брат Володимир. Майже одночасно не стає чоловіка сестри Юліана Орицького, і Євгенія переселяється до Ольги. А ще через 3 роки помирає батько. Люди ожидають від мене літератури,
а не знають, що поет у мені зложив крила і поволі завмирає. Через те я і мовчу. Були в житті Ольги і світлі моменти. В їхньому домі з'явилась маленька дівчинка, яка стала Кобилянській прийомною дочкою. Насправді це була донька її брата Олександра та її подруги Віргінії Лукашевич. Віргінія була старша за Олександра на 9 років, можливо, тому вони не одружились, а коли з'явилось позашлюбне дитя, почуття зовсім зникли. Дитина залишилась в сім'ї Кобилянських і дістала їх прізвище. Цю історію Кобилянська цілком могла перетворити на повість чи новелу, але вона вчинила інакше. Дитину брата і подруги, Оленку, вона виховувала як свою рідну дочку, яка завжди жила з Ольгою Юлянівною. Віргінію Лукашевич Кобилянська більше не згадувала. – 1914 рік. Перша світова війна. Брати Ольги розкидані по світу, по різних країнах. А вона ж у страшенній нужді прожила всі ці роки в Чернівцях, перенесла всі воєнні лихоліття. Бойові дії були зосереджені в основному на території Галичини і Буковини. Трагічні події зазирали в кожну українську хату. Письменниця відчула весь абсурд братовбивчої бійні, особливо для українців, коли вони опинялись по різні боки лінії фронту. Одні воювали в царській, а інші – в цісарській армії. Вона пише про це в своїх оповіданнях «Юда. Лист засудженого вояка». В 20-ті роки, коли Буковина опиняється в руках боярської Румунії і починається насильницька румунізація, Кобилянській ще довелось пережити переслідування сигуранці і обшуки. В мене був трус, і забрано мені не одно навічне невіддавання. Чудові нотатки до одної новели, за чим мені найбільше жаль. На це написання я радувалася заздалегідь. Та ба, куди з тим фактом підеш? Назва новели залишилась невідомою. Колись в юнацькому щоденнику і в листах молодості Ольга Кобилянська була відвертою і откровенною. Та з роками вона все більше заглиблюється в себе і закривається. Вона приховувала від усіх трагедію своєї любові. Коли Кобилянській минуло 50 років, несподівано в її житті знову засвітилося кохання. Вона знайшла людину, яка її полюбила, і вона запалала взаємністю. Та по якійсь безсонній ночі після освідчення їй в коханні Ольга встала ранком і призналася дівчині, що винаймала у неї кімнату. «Знаєте, Стефо, що я вже погребла своє личне щастя». Хто був цей чоловік, також невідомо. На схилі літ Кобилянська мешкала зі своєю дочкою-племінницею Оленою і її чоловіком Ельпідофором Панчуком. Багато працювала, писала і перекладала. Одним з її захоплень в 20-ті роки став кінематограф. Віддавала перевагу німим фільмам. Панчук згадував: Ольга Юліанівна ні разу не пропустила перегляду екранізацій творів письменників-класиків. Тургенєва «Весняні води», Достоєвського «Раскольніков», брати Карамазови «Ідіот», Толстого «Отець Сергій». Вона відвідувала кіно часто, як правило, в товаристві домашніх або подруг юності, художниці Августи Кохановської чи піаністки Нізнер. Видатки за відвідування, які були тоді немалі, безвідмовно брала на себе сама. Колись Кобилянська мріяла, щоб її повість «У неділю рано зілля копала» була інсценізована
про що просила Лесю Українку. Гадала, що музику напише Лисенко, а в головній ролі виступить Марія Заньковецька. Коли ж захопилась кіно, то в неї з'явилось бажання екранізувати цю повість в Німеччині, і Кобилянська звернулась на берлінську студію «Уфафільм». Ця праця надається дуже до фільму. Раз зі взгляду на гарні околиці, друге і сам зміст відповідає дуже до того. В кожнім разі, гадаю, зацікавила б німців. Фотографії до строїв гуцульських, народних українських я б достарчила. На жаль, і цей задум письменниці не здійснився. Твори Ольги Кобилянської видавалися в різних країнах. В радянській Україні в 20-ті роки до 40-річчя творчої діяльності письменниці почали видавати її 9-томне видання, а радянська влада виділила їй персональну пенсію. До Кобилянської приїздили поети і письменники з Києва та Харкова, а деякі борзописці під червоними прапорами писали хвалу більшовицькій владі від імені письменниці, яка навіть про це не знала. Початок Другої світової війни. Останні роки свого життя, аж до 1942 року, Кобилянська мешкає у Чернівцях. Це місто за її життя переходило від однієї імперії до другої. А Буковина залишалась Буковиною і завжди жила у серці великої української письменниці. Лише наприкінці життя Ольга Юліанівна змогла нарешті придбати власну оселю із садом, в якій нині на вулиці Димитрова знаходиться її музей. Колись Юліан Кобилянський не вірив, що дівчина з 4-річною освітою зможе заробляти гроші українською фонетикою, як він говорив. Дочка довела, що зможе, і свою найкращу повість «Земля» присвятила батькові. Ольга Кобилянська не написала лише новелу «Вальс-брільянт», яку обіцяла Осипу Маковею. Вона так і залишилась тільки в її загадковому серці, що було одержимим і вміло любити до смерті. А потім, пане Маковей, вальс-брільянт. Маю його в душі зовсім скомпонованого, лише тло темне. Треба мені ясного настрою, і потім він вийде брільянт. Я себе знаю. Ви мені допоможете до того настрою, а він, як вальс, вийде пишний, так, що зазвучить і в горах, не тільки в долині. Я його вам посвячу. Напишу над ним великими буквами «Присвячую Медведеві».
Представте собі, яка радість для української публіки. Але що це мене обходить? Раз мати родила, раз треба і публіці втіху зробити.